Стрес – це важко. А разом зі стресом з'являються важкі думки та почуття. Іноді ці думки та почуття настільки потужні, що вони створюють емоційні бурі. І коли ми чіпляємося за гачок таких бур, змінюється наша поведінка. Отже, що ми можемо зробити, коли з'являються емоційні бурі? В поліклініці створено інтегрований центр комплексної підтримки осіб, які зазнали гендерно зумовленого насильства, осіб, які постраждали від війни. І тут є можливість у наших пацієнтів отримати безоплатну психологічну допомогу, безоплатну соціальну підтримку і безоплатну юридичну допомогу. Слід зазначити, що такий формат нашої роботи вперше запроваджується. Ми є пілотною поліклінікою, коли на рівні первинної допомоги ми відбираємо пацієнтів, які потребують психологічної допомоги, і спрямовуємо їх у цей центр. Центр комплексної підтримки саме чому ми вважаємо, що це більш всього доречно саме на первинному рівні, бо особи, які переїхали із деокупованих територій, особи, зараз у нас їх багато, особи, які потерпають від війни, вони перш за все приходять до сімейного лікаря. В нашому випадку це до терапевта. Наші терапевти проводять скринінгові скринінг їхнього здоров'я, і коли заподозрили якусь зміни в їхньому психологічному здоров'ї, то вони спрямовують їх у цей центр. Тепер давайте уявимо, що раптом починається велика буря. Сильний вітер кидає вас зі сторони в сторону, а ви відчайдушно чіпляєтеся за гілку, щоб не впасти. Але тренування заземлення між заняттями допоможе вам ще більше. Да там вам не поможет, и заземление ничего не выкакает. Надо переключаться. На Востоке существуют даже для этого мантры. Вот когда читаешь, повторяешь мантру, ты заземляешься и... Всю мантру, конечно, а что это бам-бам, так это... Я тут так заземлена. А что ж таке? Нервне душе, це однозначно. Але подивіться зараз, майже кожен посміхається. А про що це каже? Що людина на своєму місці, як фахівець, і дякую просто команді цього центру за те, що ознайомилась з такими ефективними правами. Так, добре, давайте дякую, давайте далі продовжувати. Ми надаємо індивідуальні консультації для кожного, хто потребує їх, а також ми проводимо групові заняття та сесії з програми «Самодопомога плюс». Курс «Самодопомога плюс» був одобрений Всемирною організацією здравоохорони. Це курс для того, щоб люди могли подолати тяжкі обставини та боротися зі стресом. Так, до нас звертаються люди, які були з доокупованих територій, ті, які виїхали ще у 2014 році, коли почалася війна, вони знову повертаються у те саме ж состояння свого нещастя, коли вони це в перший раз почули, побачили, заново це в них з'явилося. Вони до нас звертаються, теж звертаються люди, які тільки що переїхали, де території, які були тільки що деокуповані знову, коли нікуди повертатися, вони все це бачать, вони відчувають, їм важко з цим боротися, і вони звертаються за допомогою. А зараз зверніть увагу на те, як ви себе почуваєте. Звернулася з тим, що не можу справитися з емоціями, з життям. Дуже важко жити, дуже важко це все розуміти. І це почалося, мабуть, в дитинстві. Підтримки не було, підказки теж. І от чому-то, коли прийшла велика біда, почали звертати увагу більше на людей. І тому звернулася в місцеву поліклініку за місцем проживання, за емоційною і психологічною підтримкою.
і мені підказали, куди звернутися. Мене тут прийняли, зі мною проводять роботу. Я дуже вдячна працівникам, дуже вдячна начальнику поліклініки, що кому не розказую, кажуть, поліклініка в нас дуже передова, дуже прогресивна, а взагалі мені тут дуже допомагають. Ми рекомендуємо відвідати наших психологів, які роблять психологічний скринінг, і вже вони там дивляться, чи потребує людина подальшого втручання або психосоціальної корекції, або це може відбутися просто спокійна, довірлива розмова, тому що послуги наші конфіденційні, вони безкоштовні. Людина може бути спокійна в тому, що далі ця інформація нікуди не піде і вона знаходиться в безпеці, та всі ці дані, вони абсолютно конфіденційні. Людина отримує підтримку, розмову, надію на те, що вона не сама залишилася з цими питаннями, а з тим, що вона може звернутися або прийти до нас, або зателефонувати. Ми даємо консультації і по телефону, якщо людина не має можливості прийти, або це небезпечно в даний час. Це може бути вихід на онлайн-платформу Brave and Safe. Там теж працюють фахівці, які надають і психологічні, і соціальні, і юридичні консультації. Тобто алгоритмів отримання цих послуг їх багато. Треба лише захотіти їх отримати, і ви обов'язково відчуєте ту підтримку. І ми з радістю і залюбки допоможемо подолати питання, з якими ви до нас звертаєтеся. Це допомагає стійко триматися та почуватися у безпеці, поки емоційна буря не зменшиться. Тож давайте зараз спробуємо виконати коротку вправу на заземлення. Мене звати Ігор Магда, я продюсер Гвара Медіа. Щоб і надалі записувати дані відео, нам необхідні гроші на бензин, зарплати авторам та фактчекерам. Запрошуємо тебе приєднатися до нашої спільноти, закинути мощний донат і підписатися на YouTube.